Я вітаю телеглядачів Чернівецького промені, радіослухачів хвилі 100 FM. Це Ластівчине гніздо, і я Богдан Ластівка. У мене в руках така чудова книжечка, яка називається «Крик душі українки». І я дозволю собі зачитати епіграф, який написаний на обкладинці. Закінчиться війна, і дуже швидко вже закінчиться вона. Я відчуваю, певно, знаю, тепер вже Бог закінчить все і сам без нас. Книжка такого цікавого дизайну, на обкладинці з другого зворотнього боку портрет авторки цієї книжечки. І ми запросили гостю автора до нас в програму. У нас в програмі Ольга Боднар, митець, творча людина. Доброго дня, пані Ольга. Доброго дня, Богдане. Дякую за те, що погодилась відвідати нашу програму, залетіти в наше гніздечко. Про що ж кричить душа українки Ольги Боднар? В загальному книга почалася писати 2 роки назад, коли, на превеликий жаль, загинула перша Небесна Сотня. Хоча я писала давно і в дитинстві, але саме це спонукало мене взяти знов перо. Напевно, якась душевна біль, тривога, біль душі тих мамів, батьків, біль за Україну, за наше життя, таке якесь теперішнє злиденне, і все накопилося. Але саме ця ніч, коли загинула Небесна Сотня, оце мене і спонукало. І потім щоночі, переважно ночами, до цього року. Так виникла книга. Як вам пишеться взагалі? Є якісь моменти, коли вас сходить щось зверху, так? І як це відбувається у вас? У кожного автора це по-своєму відбувається. Легко пишеться? Ви знаєте, Богдане, пишеться дуже мені легко, хоча я далеко не письменниця, щоб у телеглядачів і у слухачів не склалося враження, що я письменниця. Поки що ні. Я взагалі фінансист з вищою освітою за фахом, але це було не моє. По знародження я творча людина. Мені пишеться легко де-небудь. В фарку на лавці, в маршрутці, в поїзді, вдома на підвіконні і відразу в рифмі. Ото, що чую, відразу пишу і відразу рифмується. Воно якось саме. Саме. Я почитав декотрі вірші з цієї книжечки. Це переважно білий вірш, так? Білий вірш, він близький тим, що він ближче до прози, до такої простої розмови. Скажіть, коли ви взагалі почали писати і з чого це почалось? Взагалі? Так. Взагалі, ще в школі. Ну, не знаю, з чого почалося. Отак просто писала ночами. Спочатку таємно, так собі крадькома, ніхто не знав, не чув. Потім якісь віршики, потім стінгазети оформляли, потім я була, очолювала редколегію шкільну, хоч це було дуже багато років назад, але так пам'ятаю візуально. І, ну, потім вже поговоримо, в комсомолі я писала. Ви народились під Кіцманем десь, в Кіцманському? Неполоківці. Це запасна столиця цього району, напевно. Юнацтво, дитинство пройшло вдома, так? Ви займались? До 16 рочки. Трошки про себе розкажіть, щоб ми познайомили наших телеглядачів, радіослухачів. Ну, як всі діти, народилася, бігала, гралася, всім. Тоді пішла в школу. Я була дитина дуже відповідальна. Нас було 3 дівчаток, 3 сестер. Я середня. Ще старша є Наталка і менша Валентина. І з першого класу я така була відповідальна в усьому, що я ночами писала, малювала і, звичайно, вчилася на відмінно. Ну, паралельно не хотілося б мені сьогодні в цей день говорити, але так я чуть-чуть скажу в двох словах, паралельно з тяжкою недугою, з якою народилася. А вона закінчилася 12 років, коли прооперували у Львові. Але це тема не для сьогодні. Я вчилася на відмінно, неважливо, де б я не була, чи в інституті у Львові гематології, чи по лікарнях, чи вдома. До мене вчителі приходили, я якось так, ну, саменька займалася, і все рівно я вчилася на відмінно. Щоб себе не піарити, як тепер це модне слово, то до цих пір живе моя класний керівник, прекрасна людина Ганна Миколаївна Фівко, ще вчитель англійської, яка, завдячуючи їй, я потім вільно говорила по-англійськи.
яка мене рахувала, можна сказати, найкращою дитиною тоді в школі взагалі. Мені давалось легко якось все. Не тільки писання оце, а й малювання. Ну, креслення я не любила, звичайно, малювання. Екібану робила, щось таке в мене було з дитинства. Тобто ви з дитинства вже відчули, що ви творча людина, і, напевно, оточуючи також відчули це? Так, як кажуть у нас в народі, мене було скрізь повно. Давайте ми до збірки повернемося, все-таки ми про це говоримо, тому прочитайте, будь ласка, якийсь фрагмент, якийсь уривок і розкажіть більш докладно. Що саме? Я прочитаю, що я починала так, книгу. Так, будь ласка. Я знаю свою книгу на пам'ять. Дизайн також ваш? Звичайно. На книзі ззаді, на звороті написано художнє літературне видання Ольга Боднар, Ольга Остапівна Боднар. І художнє оформлення Боднар Ольги теж. І тут ще один епіграф. Я дуже б хотіла, щоб біль мого серця і крик мій душі почула вся Україна. Так. Ну що ж, ми починаємо з нашої програми. Саме з цього. З радіохвилі 100FM і телеканал «Чернівецький промінь». Тобто ми починаємо, вас вже починає чути Україна. Добре. Дякую, Богдане. Дякую вам. Саме це не вірші, я хотіла уточнити. Тому що, коли кажуть вірші, складається враження, коли листаєш книгу, що це багато віршів. Але це одне єдине, просто розділяють ілюстрації, згідно розділу. Це є дійсно крик душі. Єдине моє. Рідна, вільна, сильна і незламна Україна. Так починається моя книга, перший розділ. Як боляче мені дивитись на мамів, татів, в котрих стискають груди білі туга, в котрих не залишилось стимулу життя. За що? Для чого? І коли, здавалось, мало бути би все навпаки. Коли прогрес, коли давно у нас не було партизанів, йде брат на брата, християни на свого, але, на жаль, тепер бійця у камуфляж. Це ж діти, це ж онуки, правнуки, це юні, зовсім молоді життя. За що судилася така їм доля? За що пішли і щодень йдуть в той інший світ, такі ще молоді? Як мають жити відтепер їх сироти батьки? Хіба то буде в них уже життя, то буде просто існування, постійнім смутку і спогадах страшних. То вже для них глибока і ніким не виліковна рана, яка зазвичай до кінця життя болить, кровить, не сплю ночами. Дивлюся прямий ефір і у думках міняюся місцями з мамами, чиїх синів привозять із-за того в труні страшні. Якби ця мама була я, не дай же, Господи святий, а в тій труні лежав би син дорослий мій, котрого якраз тепер я довела до тих людей, і на котрого лежить і надію мала я опору, це був би мій кінець життя. Як жаль мені тих юних, молодих життів. Якби я мала сина, то попросила би його піти на місце того, що загинув. І сама пішла би з ним за землю свою дородилась, де моя мама ще живе, де друзі й сусіди, і родина, де на цвинтарі і бабці, і діда вже, і тата, ті могили, і своїм сином я б пішла. Які страшні тяжкі настали вже часи, воюють всі і повсюди, і гинуть скрізь по всій землі ті люди, щодень чому? Але за що і через кого ті смерті в нас тепер? За що воюємо ми, українці, росіяни? Недавно були ще ми сестрами і братами. Ми були той один союз. Москва – це було наше серце, розум, слава. Чого усім нам не стає? Чи господину Путіну, чи вже не нашому на щастя Януковичу, чи в нашій Україні тій Чечні? Але вони – то є вони. Хай між собою і самі би й воювали, а якщо ні, то своїми, не нашими синами. При чим тут ми, прості звичайні люди, для чого все це нам, ця кров і сльози молодих мамів, татів, дружин, дітей, родин? І для чого все бомбити і трощити, що тяжко і гірко відвоювалося, будувалося віками і роками? За що вбивати, та ще й брата, ще й по вірі свого християна? Та й неважливо, чи католика, чи мусульмана, все це, що твориться тепер у нашій Україні, що бачимо, що чуємо ми навкруги, вже не витримують ні нерви у людей, ні серце, ані слабка, ні сильна вже душа. Це з першого розділу. Я дякую, пані Ольга. Скажіть, будь ласка, це дійсно крик душі, я би сказав. Так, це дійсно це не крик вірші. Душі, і це відчувається. Ви знаєте, я коли вперше вас побачив, а побачив я вас разом з нашим коріфеєм української пісні Левком Тарасовичем Дудковським, а Левко Дудківський така людина, що, знаєте, він будь з ким не буде спілкуватися, тим більше
пити каву. І тому мені стало цікаво, з ким же Левко Тарас спілкується. І ми тоді познайомились, і тоді я почув ваші перші рядочки. Скажіть, будь ласка, зараз, на сьогоднішній день, що у вас більше всього болить, крім поезії? Напевне, те, що всіх людей болить. Нестабільність в державі, безправ'я нашої влади по відношенню до простих, звичайних, пересічних людей, громадян України, якийсь безлад. Якщо ми так питання поставимо, Ольга Боднар і політика. Ставлення до політики і до політиків, до речі, можете щось порадити і нашим, можливо, власним, у вас є така можливість сьогодні. Будь ласка. Є. Дякую, Богдане. На рахунок поради, я можу дати звичайну пораду, як проста громадянка України. Треба робити все під Богом. Бог все бачить і записує. Якщо навіть і влада привладна, привладні люди, які тепер в кріслах, ми так називаємо, ну не всі звичайно. Скрізь, як кажуть на російській мові, сім'єні без уродів, є і гарні люди, толерантні, виховані і дійсно справедливі до людей в кріслах привладних. А є, на превеликий жаль, тепер більшість зовсім не таких. Побачити людину, побачити звичайного українця, не того, що там на Банковій, не то, що на Інститутській, не то, що в нашій тут обладміністрація називає коротко леви, та хто сміється. Побачити людину на вулиці, в черзі, за хлібом і молочком. Ви знаєте, Богдане, перед Новим роком я бачила на власні очі на кожній вулиці оці черги. Буквально 31 числа це було щось ніби евакуація. В той час, коли в нашій Україні така біда. І така картина. Один можновладець, я його знаю візуально, не буду називати прізвище, просто грузить у джип ящики з дорогими напитками, бо Новий рік. А ззаді сидить бабця, дві бабці. Перед тим я спостерігала за ними. Вони думають купити кефір чи булку. Одна каже булку, друга каже кефір. Я на це не дивилася, мені просто стало шкода. Нашої України людей. Пані Ольга, у вас ритм вашого життя відмінний від ритму життя олігархів чи можновладців. Ви, скажіть, будь ласка, нема у вас такого, ви не заздрите їм трошечки? Ні. По-перше, заздрість, Богдане, це по Біблії не можна. Я дуже боюся, щоб не складалося враження слухачів і у телеглядачів, що я в якійсь, може, там вірі. Я звичайна християнка, православна, але я ходжу під Богом, так як і всі ми. Я дуже боюся якогось такого страшного гріху навіть обдурити, навіть позаздрити по одній причині. Я в своєму житті зазнала дуже багато бід. І все життя в безвихідних ситуаціях здавалося, що вже все. Коли я казала, Господи, зійди до мене з неба, бо вже все, кінець, пропасть. І тут ні звідки, зразу світло. І знов життя продовжувалось. На рахунок влади у мене є в книзі розділ «Сміливий», як сказав наш міський голова. Цікаво. Сміливий. Я дуже смілива, сильна і вольова жінка. Дуже. Я дуже сильна. Отакий розділ. Чи сподобається це всім, чи ні, тоді вибачте. Україну треба починати знову з себе. Так, тільки з себе, а не з них. У мене в лапках в книзі. Ну, мається на увазі з влади. Бо в нас повсюди і навколо, і на кожнім кроці йде із уст в усіх лише хамство, підлість, заздрість, ненависть, приниження і злість. А ті, що у старих кріслах, на тронах, у нітазах золотих досиджують при владі в нас сьогодні і доїдають з людського корита той золотий батон, вже втратили обличчя взагалі. І домордовують простих людей, і забирають у них спокій і сон. У них вже й розум і мозок їх затьмарився від довгого сидіння у кріслах, і від кількості і назв тих партій, і від різних кольорів тих прапорів втомилися міняти їх, бо просто не встигають. То тризуб, то триколор,
то завтра знову навпаки. І це усе давно у них і в нас триває роки. Лиш ці крісла завжди на місці, і ширші, і ширші, і вищі, і вищі. Хотіли б, може, замінити на нові, вущі, нижчі, зручніші. Та жаль, не можуть, шкода викидати. Таких крісел, як в нас на Україні, немає, не знайдуть ні в одній країні. Ми, Україна, на рахунок тих крісел, що є привладними, ще деякі у нас, є безкоштовний в світі корупційний антиквар. Та навіть би хотіли їх вже викинути і замінити, то дуже важко вже тепер це їм і нам зробити, бо не під силу є. Тим більше, так врослися ті крісла в коріння і глибоко, що не так просто і легко викорінити їх. Долізли ті коріння, милі, добрі мої, бідні українці, аж до самого горла нам усім. Можливо, я і не права. Тоді пробачте всі, кого образила, чи щось не те, не так сказала, чи наклепі на когось з вас звела. Можливо, дуже добрі, щирі і привітні ви, і справедливі, і небрехливі до нас, звичайних, пересічних, цих бідних і обдурених, нещасних всіх тепер людей, в котрих немає нині у кишенях, навіть на хліб. І неважливо, житній чи пшеничний, а хоч би будь-який, котрі життя своє будують тільки з мозоля, тому лиш пішки ходять і забули навіть мріяти про віли джипи, в котрих нічого вже нема, лиш залишилась в них обдерта і обдурена та завше чиста їх душа. А може то не влада в тих кріслах така? Можливо, ті крісла їх сатана? Бо бачу я сьогодні скрізь повсюди і довкола, як ті, що у кріслах прекрасні наші вишиванки повдягали. Не чорні, жаль, а білі, гарні і дуже дорогі. В цей час важкий, коли в Україні ці нещасні наші така біда. Іде війна. Пробачте мені всі, і влада наша, і прості всі люди України. Можливо, я не українка є від роду. Можливо, я з якогось іншого чи світу, чи життя, чи, може, інопланетянка я. Тому не всіх людей в своїй рідній Україні розумію. Тому трактую, може, навпаки, не так, як ви, а скажу всім таким я так, як тато мій. На жаль, покійний вже давно Остап на ім'я мав, колись сказав. Якби мені хтось дав той гвер, то по-бандерівськи рушниця, то мала би я що робити, ще, може, би не вистачило куль. Так і сьогодні в моїй Україні. А там тепер все зроблять хлопці у окопах, що сильні, мужні, добровільно вірні своїй Україні діти. А як самі, не дай же Господи, не зможуть все зробити, я впевнена, за волю, честь і славу України і українська вся діаспора, і світ увесь тепер уже їм допоможе. Я жінка, українка, голосно усім і гордо заявляю тим, що осліплені би нині, чи, може, хто олокнув ще на час, тому не бачать і не чують, що твориться сьогодні в нашій Україні. Тим, хто так впевнено кричить на цілий світ в ефірі, що є невинні в нашій цій біді. Тим, що поклав на землю нашу українську око. І всім подібним їм. Пані Ольга, я дякую дуже. Справа в тому, що наш ефір трошки набуває такого трагічного. Знаєте, я би не хотів, щоб ми настільки пірнали в трагедію. Я навпаки хочу поставити питання. Це дійсно ми послухали крик українки, крик душі українки, безумовно. А от протилежне зовсім запитання. З чого сьогодні сміється Ольга Боднар і чи сміється вона? З мафії. З нашої мафії? Звичайно. Ну, розкажіть, будь ласка, взагалі, як ви відноситесь до гумору, тому що чи він має взагалі чудово частину вашому? Чудово. Коли сміятись – сміятись, а коли не сміятись – не сміятись. Чи були в вашому житті колись безвихідні ситуації, які вони були, і чи знаходите ви вихід з подібних ситуацій? Богдане, було дуже багато і безліч. Але з всякої ситуації є вихід. Виходу немає з однієї ситуації. Зі смерті. Але з всякої ситуації є вихід. Тільки треба завжди думати. Думати, як можна вийти. Ніколи не панікувати. Ніколи не
думати, що вже все кінець, не падати у відчай, це саме страшне, і все буде добре. Бог з нами. Бог всіх любить і нікого не образить ніколи, якщо людина цього сама не захоче. Ви знаєте, я вважаю, що я залізу зараз в вашу душу трошки, коли ми вже так почали відверто розмовляти. Ну, так? У мене таке враження, що ви трошки не реалізували себе як, ну, як того, кого б ви хотіли реалізувати. У вас на меті, що найближчим часом і ким ви мріяли бути і як сталося взагалі по життю у вас? Дякую вам за питання. Дуже вдале питання і дуже мені хотілося, щоб ви його задали. Я після школи, щоб довго не забрати час, бо дійсно ефір короткий, я закінчила фінансово-економічний технікум після на базі 8, тому що батьки на той час думали, що це престижно, гарно, воно, звичайно, не заважає нікому бути економістом, тим більше фінансистом, як я, але це було не моє. Я відразу це відчула, коли я зіткнулася з дебетом-кредитом. Так що так розпорядилася доля, що мене помітили як секретаря комсомольської організації школи, в минулому. І знов я потрапила в райком комсомолу відразу на посаду другого секретаря в свої 23. Це було трошки смішно, дивно, але так сталося. І це для мене було цікаво. До чого я веду? Я себе бачу, але, на жаль, може, вже не той вік. Я дуже би хотіла все-таки працювати в журналістиці. Тому що моє життя – це спілкування з людьми. Я люблю всіх людей, я люблю дітей. Я люблю світ, я не бачу себе причіпленою, примітивно кажучи, до стола, до комп'ютера, до бухгалтерії. Я люблю життя. О, до речі, в чому секрет успіху від Ольги Боднар? Успіху самого. Так. Ви, Богдане, рахуєте мене успішною, я, наприклад, себе успішною далеко не рахую ще. Я маю на увазі, ви ж бачите, що таке успіх для вас, наприклад. Що означає успіх і кого ви вважаєте успішними, а кого ні? Я себе вважаю успішною тільки в тому плані, що, ну, скажу трошки, може, нескромно, що не дивлячись на свій вік, бо я по житті багато рухаюся, кажу, що ще трошки і непогано виглядаю. Це мій успіх. Може. А успіх, поразка в моєму житті, що мене не помітили. Коли розформувалися обкоми, райкоми, я ще працювала в обкомі комсомолу після того, з Петром Луцевим, прекрасною людиною. Останній мій секретар був, перший секретар обкому комсомолу. З Володимиром Кілінічем також. З Володимиром Кілінічем, з Володимиром Полінцем, з Віарілом Савчуком, з Богданом Онуфриком, з Марією Морозовою. Там можна безліч перераховувати. Дуже гарні всі люди. До речі, користуючись нагодою і ефіром, що мені так пощастило потрапити на Ластівкине гніздо, якщо хтось мене почує чи побачить, то дуже хочу всіх привітати. Я їх не бачила по 20-30 років. Тільки Наталку, яка була секретар райкому комсомолу першотравневу. Коцур. О, деколи і рідко бачу по телевізору. Мене не помітили тоді. Я ще працювала в обкомі, потім в Садгорі, поки був жив вже покійний, на жаль, Євдокімов. Він мене туди взяв на роботу, потім відділ соціально-економічного розвитку розформувався. І, ну, то теж було не моє, економіст – це не моє. І все. А потім останні роки – тяжкі будні. На превеликий жаль, у нас при владі, я скажу прямо відверто, тому що згідно Конституції другого розділу, якщо я не помиляюсь 36 пункту, тепер можна говорити все. Там написано, що кожен громадянин України має право на вільне висловлення слів, думок і поглядів. Так. Тому я говорю, що якщо подивитися детально, в райадміністрації наші Кіцманські, держадміністрації, не знаю, о, як обласні, але Кіцманські – це точно. Хто там працює на 4 поверхах? Та скрізь, напевне, так. Діти, невістки, брати, рідні сестри, зеті, лише вони на різних прізвищах. Всіх моїх комсомольців і комуністів з райкому партії – ну, це з покоління в покоління, так як я тут кажу, що коріння вже долізли аж. Немає чомусь, на жаль, людина, навіть чуть-чуть обдарована чи фахівець, права. На жаль, у нас ще це триває і буде довго. Менталітет у нас такий, чи така у нас
Ну, я думаю, що час не може людина пробитися семенька. В моїй ситуації, я, на превеликий жаль, так сталося, я в ефірі не буду говорити подробно, в житті немає нікого. Хоча було. Давайте повернемося ще до цієї книжки. І я хочу запропонувати нашим телеглядачам і запитати у вас, пані Ольга, де можна придбати таку книжку, в якому вона стані? Вона в тиражі чи ні? В тиражі ще немає. Тому що я ще не отримала сертифікат. Угу. Якщо Богдан... Як у вас це відбувається? Чи є у вас спонсори, чи хтось допомагає вам? Спонсор один єдиний був. Це Ліпка Василь Танасович, який був колись зі мною працював в комсомолі. Угу. Він має друкарню на Зеленій і друкарня ФОП «Філія» на Філармонії 5. Він сам захотів виступити моїм спонсором і спонсорувала мене, звичайно, Кіцманська міська рада, прекрасна, толерантна людина Сергій Борисович Булега. Моя книга «Крик душі українки» Ольга Боднар є в Ютубі з презентації відео. І тиражу не було по тій причині, що я не маю права ще ліцензії, сертифікату. Але користуючись нагодою, може трошки скромно не буде виглядати, я просила це Богдана перед ефіром, але може зроблю вже сама. Якщо когось зацікавить моя книга, вона дуже гарна з вигляду, кажуть люди, дизайн мій, і змістовна, і ті, хто читає її, отримав, в подарунок переважно, то ще ніхто не сказав, що їм не сподобалося. Якщо хтось зацікавиться, якщо хтось хоче стати моїм спонсором, для того, щоб я просто отримала ліцензію, може замовити 300 примірників на вулиці Зеленій або на Філармонії 5. Або пишіть, друзі, просто в Фейсбук, в лічку Ольги Боднар. Ні, чому Фейсбук? В книзі є відкрита електронна почта спеціально для замовлення книги. І ще, я мало не забув, пані Ольга, сьогодні Ольга Боднар іменинниця, тому я, користуючись нагодою, то, що в нас сьогодні в нашому ефірі, пані Ольга, я вас щиро вітаю з днем народження, бажаю вам краси, квітів, тепла людського всіх, хто оточує вас, і щастя, жіночого щастя, добра і здоров'я. Я вам подарую такий невеличкий, поки ми розмовляли, я написав такий коротенький вам на день народження віршик. Ольга Боднар – творча жінка, а в душі тривога, біль за рідну Україну, віра в себе і в Бога. З днем народження вас. Дякую, дякую, Богдане, друзі, дякую. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. В гостях у нас була сьогодні талановита авторка, яка пише, в даному випадку, про біль України і про біль наших людей. Ольга Боднар. Це була програма «Ластівчине гніздо». Я Богдан Ластівка і пані Ольга, прощаємось з вами. Бажаємо вам добра, здоров'я і тільки хорошого настрою. Нехай вам щастить!